Як то кажуть, вечір близенько, 17:40, саме час підбити перші підсумки головних подій дня. Вас вітає інформаційна служба «Інтер», у студії Олексій Фадєєв. Закон, який змішав усі карти, Палата представників американського конгресу ухвалила документ щодо санкцій проти Ірану, Північної Кореї та Росії. Що він тепер змінить та як відреагує Дональд Трамп? Відповіді на ці запитання має Дмитро Анопченко. 419 за і тільки троє проти. Такої одностайності у розділеному навпіл парламенті, розділеної виборами країни, не було давно. Санкції підтримали і демократи, і республіканці, одним голосуванням, по суті, змінивши правила гри в країні. У документі 184 сторінки, і практично половина з них про Росію. Конгресмени згадали Москві все. І Україну та Донбас, і підтримку Башара Асада в Сирії, і кібератаки та хакерів. Фактично вперше на законодавчому рівні Росію помістили у перелік зовнішньополітичних ворогів Америки разом із Північною Кореєю та Іраном. І жоден президент, не тільки Трамп, самотужки не зможе це відмінити. Глава держави завжди міг самостійно посилити або пом'якшити будь-які санкції, але новий закон позбавляє його цього права. Першій особі доведеться приходити у Конгрес, пояснювати, просити, а законодавці погодяться або ні. Тим більше, що і санкції, які передбачає новий документ, наймасштабніші із 2014-го, коли з'явилися перші обмеження через російську воєнну агресію на сході України. Це і покарання інвесторам із будь-якої держави за участь у спорудженні трубопроводів і протидія будівництву газогону «Північний потік-2». Чи підпише Дональд Трамп цей законопроект? Питання насправді риторичне, адже кількість конгресменів, які зараз голосують за, і серед республіканців, і серед демократів, настільки величезна, що навіть Білий Дім, якщо і збереться щось гальмувати, вони проголосують вдруге, подолають вето, а президента знову звинуватять у зв'язках з Кремлем. Тому все, що залишається зараз Трампу, спробувати протиснути поправки під час розгляду документа у Сенаті. Там дату слухань ще не призначили, але настрій відомий. Сенатори теж прихильники санкцій проти Росії. І фінальне голосування не принесе несподіванок. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Закріплені на законодавчому рівні санкції проти Москви найболючіше вдарять по енергетичному гіганту «Газпрому» та всій нафтогазовій галузі Росії загалом. Постраждають російські фінансові і біржові ринки, військово-промисловий комплекс та інвестиційний клімат. Закон забороняє будь-якій компанії розробляти, модернізувати і підтримувати проекти, пов'язані з Росією. Більше того, Сполучені Штати проти розбудови Північного потоку 2, оскільки той шкодить інтересам України та іншим союзникам Сполучених Штатів. Головна особливість цих обмежувальних заходів в тому, що вони мають не тимчасовий характер, а розраховані на десятиліття. Полу Манафорту, колишньому голові президентської кампанії Трампа, доведеться свідчити в Сенаті щодо втручання РФ у вибори у Сполучених Штатах. Таке рішення виніс юридичний комітет Сенату. Публічні слухання щодо російського сліду у виборах 2016 заплановані на сьогодні. Раніше представник Манафорта заявляв, його бос відповів на всі запитання в розмові з представниками комітету розвідки Сенату. Однак у самому Сенаті кажуть, домовити з трампівським політтехнологом їм не вдалося, тому й вирішили публічно заслухати його вже під присягою. Нагадаю, свого часу Манафорта звинувачували в тому, що він за президентства Януковича таємно лобіював у Вашингтоні інтереси партії регіонів, за що йому впродовж 2012 і 2013 років регіонали виплатили 17 мільйонів доларів. Гіркі пігулки для Росії в світі не закінчуються. Євросоюз посилив санкції проти Москви через скандал з турбінами «Сіменс». Посли ЄС ухвалили рішення розширити чорний список, додали компанії та осіб, які причетні до перевезення на окупований півострів турбін німецького виробника. Більше деталей в Олени Абрамович. Заморожені активи та заборона подорожувати до ЄС. Такі санкції чекають на 4 осіб та 3 компанії, причетні до скандалу «Сіменс». Імен Брюссель поки що не називає. Попереду ще буде розслідування, і лише після нього рішення про санкції опублікують. Посли ЄС підготували його дещо поспіхом, аби відреагувати на занепокоєння Берліна.
Для Німеччини ці санкції стали справою честі. Місцеві ЗМІ пишуть, Путін особисто давав гарантії, що німецькі турбіни не потраплять до анексованого Криму. Сталося це під час зустрічі з міністром економіки і енергетики Німеччини Зігмаром Габріелем восени. Та ось кілька тижнів тому турбіни німецького концерну «Сіменс», призначені для проекту в Тамані, були помічені у порту окупованої Феодосії. «Сіменс» заявив, сталося це без його відома і звернувся до суду, а Берлін попросив у Брюсселя застосувати щодо винних санкції. Європейським компаніям заборонено постачати енергетичні технології до анексованого Криму. Санкції Брюссель запровадив після того, як Москва захопила півострів у 2014-му. Але Кремль увесь час шукав лазівки, як обійти обмеження. Цього разу уникнути відповідальності причетним до оборудок не вдасться. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини Брюссель. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Одразу два інциденти за участі літаків російських військово-повітряних сил трапилися напередодні над Балтійським та Чорним морями. Літаки повітряної місії НАТО ідентифікували Ан-26 неподалік повітряних кордонів Латвії, а з бази Румунії підняли британський винищувач на перехоплення стратегічних бомбардувальників Ту-22. Ті рухалися поблизу повітряного простору НАТО. І жоден із російських літаків кордонів порушити не встиг. Без втрат минула доба в зоні АТО. Один український боєць був поранений, коли підірвався на ворожому вибуховому пристрої у Попаснянському районі. На Луганському напрямі ситуація поступово загострюється. Ворог порушив режим припинення вогню вже 24 рази. Побільшало випадків застосування агресором великого калібру. Наші позиції бойовики обстрілювали в Новотошківському, у Станиці Луганській та у Кримському. А минулої ночі біля Катеринівки українським солдатам довелося відбивати напад ворожої диверсійної групи. Бій тривав одну годину. Крім легкого озброєння, наші військові ввели в дію і бронетехніку. Все закінчилося вдало, з нашого боку, без втрат. Пізніше, до світанку, вранці, в день та ввечері ворог продовжив обстріли у Попаснянському районі. Бойовики неодноразово застосовували міномети та озброєння БМП. Також минулої ночі ворог влаштував потужний обстріл у Пісках поблизу Донецького аеропорту. По наших позиціях найманці випустили зо два десятки мін. І вже сьогодні на західній околиці Донецька у Красногорівці окупанти накрили опорні пункти армійців танковим і мінометним вогнем. Тему продовжить Руслан Смещук. Словами це не опишеш. Ці українські позиції ворог обстрілює постійно, але цієї ночі бойовики задіяли танк. Снарядів той не жалів. Танчик працював. Около 40, ну, це не все. З 4 десь почалось, або з 3. Ночі, так? Да? Часов до 5, мабуть. Ворожі снаряди падали майже подряд. Від вирви до вирви не більше 5 метрів. Деякі боєприпаси не спрацювали, тож буде робота для українських саперів. Залишився нерозірваний снаряд. Будемо визивати інженерів, його потрібно підривати. А вже після танка супротивник задіяв інші різновиди забороненої зброї. Було випущено 10 реактивних градів, били по позиції сюди та били в тил. Як по книжці вони зараз діють. Все тому, чому учать, так вони працюють. Спочатку йде тяжка підготовка артилерії, доки підходить жива сила противника. Потім починають відрізати позиції артилерії, щоб не підійшла допомога. Наш вояк показує місце, куди влучили два різних ворожих снаряди поспіль. От тут розірвався танковий снаряд, і в посадку прилетіла реактивна установка «Партизан», тобі ж «Град». Воно аж покусило, да, так? Да, викосило посадку, ну, в радіусі 10 метрів. «Гради» взагалі випалюють величезні галявини у траві та кущах. Наразі бойовики дедалі частіше використовують установки «Партизан». Вони стріляють по одинокими ракетами замість масованих залпів. Зараз так звана ЛДНР використовує часто реактивні залпові системи «Партизан». Коли ти запускаєш повну касету із БМ-21 «Град», її чути. А коли ти запускаєш із «Партизана», такі місії, наприклад, як ОБСЄ, вони не фіксують того приходу.
На щастя, цього разу ніхто з наших вояків не постраждав. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Російських танків в Україні більше, ніж має вся Західна Європа. Такий приголомшливий факт навів в інтерв'ю одному з українських ЗМІ спеціальний представник Держдепу США у справах України Курт Волкер. Він наголосив, Росія розмістила на окупованому Донбасі дуже великий військовий контингент, а біля українських кордонів на території РФ важкого озброєння ще більше. За словами Волкера, саме через воєнну агресію Москви адміністрація Трампа розглядає поставки Україні летальної зброї. Це рішення ніяк не спровокує Росію зробити щось, чого вона ще не зробила, і це аж ніяк не може змінити баланс сил, наголосив спеціальний представник. І далі у випуску. Пацючі бої. ЛНР купає під ДНР. Псевдокерівництво окупованої Луганщини збирає докази того, що ДНРівська верхівка розкрадає російські гроші. Протиріччя між терористичними квазіреспубліками загострилися на тлі безгрошів'я, так повідомила українська розвідка. Останнім часом Москва дає сепаратистам дедалі менше живих грошей. Тож, за даними терористичної ЛНР, у Донецьку розкрадали кошти під виглядом соцвиплат мертвих душам. Бандити використали бази українських соціальних служб, захоплені 2014 року. Новий скандал із Ryanair. Авіакомпанія МАУ подала позов до суду на Мінінфраструктури. Про це заявив очільник міністерства Володимир Омелян. За його словами, у МАУ твердять, що міністерство має компенсувати начебто десятки мільйонів гривень збитків через діяльність ірландського лоукостера. Мовляв, коли Ryanair мав намір зайти на український ринок, міжнародні авіалінії України знизили свої тарифи. Тепер у МАУ жадають отримати компенсації через суд. Володимир Омелян вважає ситуацію обурливою, ба більше, каже, вітчизняні олігархи бояться конкуренції в українському небі. Якщо діяльність міністерства призводить до зниження цін у МАУ та інших перевізників, це означає, що конкуренція справді посилюється. Позови заявлені в тому числі до іноземного суб'єкту Ryanair. Ми вважаємо, що ці позови є необґрунтованими та безпідставними. І нагадаю, 10 липня ірландська авіакомпанія Ryanair, найбільший в Європі лоукост-перевізник, скасувала запланований вхід на український ринок. Представники компанії звинуватили керівництво аеропорту Бориспіль у тому, що воно стало на бік дорогих перевізників. І після того, як у скандал втрутився прем'єр-міністр Володимир Гройсман, у Ryanair погодилися відновити переговори з Україною. І варто додати, що за інформацією Омеляна, міжнародні авіалінії України мають перед держбюджетом 400 мільйонів гривень боргу. У Голосіївському районі Києва в одній з багатоповерхівок прогримів вибух. Проводиться евакуація. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Зараз на місці події працює моя колега Олена Мітясова. Олено, добрий вечір. Чи є постраждалі? Це найголовніше питання. І які руйнування? Олексію, добрий вечір. Ми щойно прибули на місце події, ще не встигли поспілкуватися з очевидцями та надзвичайниками, але неозброєним оком вже досить добре видно, що сила вибуху була дуже потужною. Повибивані шибки з першого по третій поверх. Вибух саме стався на першому поверсі. За інформацією МНСників, загинула одна жінка, інвалід, господарка цієї квартири. Ще одна жінка постраждала, вона перехожа, яка проходила повз по вулиці, її також заділи осколками. Чи можна перебувати зараз у приміщенні, поки що невідомо. Призначили експертизу, висновки будуть трохи пізніше. Людей наразі евакуювали, всі стоять навколо будинку і чекають висновків. Більш детальну інформацію ми розповімо в іншому випуску. Олексію? Олено, дякую вам. Ми теж чекаємо на подальшу інформацію. Нагадаю, що це Олена Мітясова. Вона з місця події, з Голосіївського району столиці, де сьогодні трапився вибух у багатоповерхівці. І всі подробиці ми розкажемо у подробицях, власне, о 20-й рівно. У Запоріжжі поліція розшукує чоловіка, який на моторному човні ледь не пошматував відпочивальників. Подія сталася ще на вихідних. На очах десятка свідків винуватця не можуть знайти і досі. Цей пляж на околиці міста неофіційний, проте завжди багатолюдний, кажуть місцеві мешканці. Що його валятися вдома?
Под вентилятором, если можно выйти на природу, посидеть, отдохнуть. Недільного вечора тут відпочивав і пенсіонер Василь Боднар. Разом з дружиною вони полюбляють поплавати у затоці Дніпра. Та до берега чоловік не дотягнув лічені метри. Кричали, махали руками, но водитель занятий був, він вез шайбу. Это приспособление такое, чтобы катать людей. Ну и он нас не заметил. Не потонути чоловікові допомогли очевидці, а ось власник моторки просто втік, кажуть свідки. Таблетку куда-то туда откинула, сама туда уехала. Не оказали ні помощи, нічого, уехали. В лікарню постраждалого привезли в стані травматичного шоку. Добу чоловік був у реанімації. Він пройшовся і руку, і ногу, і по руці, і по ногі. І повреження ребер, три ребра сломано. Попереду у чоловіка тривалий курс лікування, кажуть лікарі, та не одна операція. Ну, в общем-то, это практически 100%, что он останется инвалидом, но что восстановить дефект нерва – это нереально. Там будет какое-то нарушение функции кисти, к сожалению, обязательно. Власника моторного човна поліція шукає вже третю добу. Співробітники поліції встановлюють особу водія, його причетність до даного плавзасобу. Якщо буде доведена його причетність, то йому загрожує до 5 років позбавлення волі. А ось сам постраждалий каже, на власника човна зла не тримає, оскільки не знає, хто компенсує йому тривале лікування. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Нападника з бензопилкою таки затримали швейцарські та німецькі поліцейські. Одна з найбільших операцій в історії Швейцарії завершилася вдало. Правоохоронці полювали на 50-річного Франца Врусіса, який 2 дні тому у місті Шлафхаузен напав на людей з бензопилкою, поранивши 2. Затримали злочинця за 60 кілометрів від місця атаки у містечку Тальвіль. Відомо, що до нападу чоловік жив у лісі і мав 2 судимості за правопорушення зі зброєю. Німеччина готується до повеней. Сильні зливи призвели до підвищення рівня води в річках. Одразу у 3 федеральних землях очікують, що водойми можуть вийти з берегів, тож взялися їх укріплювати. Утім, вода невпинно прибуває. У низці населених пунктів затоплено вулиці та підвали будинків. Спеціальні служби напередодні перекривали дороги і відкачували воду. Якщо ж у найближчі 2 доби потужні зливи не вщухнуть, у Тюрингії оголосять попередження про найвищий рівень небезпеки. Дощить на заході Німеччини, але там загрози підтоплень поки що немає. І про інші погодні негаразди в світі дивіться далі в нашому огляді. Масова евакуація на півдні Франції. Через лісові пожежі довелося відселити 10 тисяч людей. Рятувальники намагаються приборкати вогонь на Лазурному узбережжі та острові Корсика. 4 тисячі вогнеборців за підтримки армії працюють від понеділка. Та полум'я продовжує свій поступ. Парижу довелося звернутися про допомогу до європейських сусідів. Загалом вогонь вже винищив територію у 4 тисячі гектарів. Найбільше потерпає популярний курорт Сан-Тропе. Набирають силу лісові пожежі у Португалії. Вогонь спалахнув у неділю одразу в кількох округах в різних частинах країни. І рятувальники досі не можуть його приборкати. Перешкоджає сильний вітер та спека. Напередодні евакуювали жителів 10 населених пунктів. У 2 провінціях люди залишилися без електрики та зв'язку. Літні пожежі – не рідкість у Португалії. Втім, цього року вони надто масштабні. На боротьбу зі стихією відрядили понад 3 тисячі пожежників. Допомагають вогнеборці із сусідньої Іспанії. Не вгамовується вогонь і в лісах Чорногорії. Приборкати пожежі допомагають українські рятувальники. ДСНС відзвітували, за тиждень на палаючі ліси скинули понад 400 тонн води. Окрім українського Ан-32П, боротися з полум'ям допомагає авіація НАТО. Зайнялося 2 тижні тому у муніципалітеті Тиват. Затим вогонь рушив уздовж Адріатичного узбережжя. Масова евакуація не знадобилася, пожежу вдається тримати під контролем. Білка знеструмила місто у Каліфорнії. 45 тисяч жителів Сан-Дієго лишилися без електроенергії через гризуна. Тварина зачепила лінії електропередач, що спричинило масове відімкнення світла у житлових помешканнях, школах та підприємствах. Повністю відновити енергопостачання у місті вдалося за годину. Це не перший подібний випадок у Сполучених Штатах.
Одяг, який росте разом із дитиною. Британський дизайнер розробив брання, яке буде служити роками. Комплект для немовляти здатен збільшитися втричі, тож дитина зможе його носити до 3 років. На цю лінію одягу автора надихнуло японське мистецтво складання паперу – орігамі. Свою ідею розробник уже готується запатентувати. Одяг водонепроникний та вітростійкий, але головне – спроєктований так, що постійно пристосовується до тіла. Тобто ніколи не буде замалим чи завеликим, також він дуже зручний у русі. Ну а далі цілком серйозна тема. Наша колега, журналістка Інна Жмут, потребує допомоги. В неї рідкісна форма раку, гроші потрібні на хіміотерапію. Ми, медійники, рідко про щось просимо, але ця біда нас об'єднала. Об'єднала всі телеканали різних медіагруп, і ми починаємо своєрідний марафон на підтримку Інни. Сума необхідна на лікування чимала, це 40 тисяч євро, і кожна гривня може допомогти нелегкій боротьбі з хворобою. І от сьогодні утром інтернет взбудоражила новость. Звістка про хворобу Інни не просто схвилювала, а шокувала її друзів та близьких. Вона довго мовчала про страшний діагноз, поки не усвідомила – одній лікування не подужати. Рідкісна форма раку. Боротися із нею погодилися німецькі лікарі. Один случай на мільйон. Навіть нам, своїм самим близьким друзям, не хотіла абсолютно нічого говорити дуже довге час. А потім, коли стало зрозуміло, ми почали убеждати, що Інка, тебе дуже багато люблять, тебе дуже багато знають, дуже багато людей тебе захотять помочь. Надо просто попросить. Самое страшное, что может услышать больной, вам нельзя помочь, неоперабельно. Але Інні допомогти можна. Необхідні 6 курсів хіміотерапії, кожен по 7,5 тисяч євро, плюс супутні витрати. Это тот случай, когда журналист ищет интересные истории для программы и неожиданно сам попадает в историю. Про политику, події, инновации, ей будь-яка тема до снаги. Политическая стратегия – это фактически партия в шахмат. Пока не подуешь в трубку, не поедешь. Фредка Кузьма вместе с друзьями тоже ищет опекуна. Своими матеріалами Інна завжди прагне допомогти людям. Тепер підтримка потрібна їй. Допомогти Інні закликають медійники різних телеканалів, її нинішні і колишні колеги. Дуже якісний журналіст, дуже грамотна і професійна людина. Я впевнена і переконана, що ми ці суми зберемо і допоможемо Інні. І все буде добре, вона повернеться на роботу. І я думаю, що вона дуже багато дізнається і дуже багатьом розкаже, що рак – це не вирок. Інна – це той журналіст, для якого принциповим є пошук правди і встановлення справедливості. Вона дуже гостро відчуває чужий біль і пропускає чужу біду крізь себе. Вона настільки чуйна і позитивна, що те добро, яке вона випромінює, неодмінно має повернутися до неї примноженим. Якщо ми разом, ми здатні врятувати Інну. Так вона зараз тримається. Але жоден з нас навіть не уявляє, що насправді відбувається на душі людини, яка планувала життя, планувала відпустку на це літо, а зараз вимушена одна в чужій країні долати важку хворобу. Важливо, щоб люди знали, це реальна людина, це молода, розумна, красива дівчина, яка дуже хоче жити і яка готова за це боротися. Нам потрібно 2 речі. Нам усім. Перше – подумати і побажати хоча б у думках Інні міцності, витривалості і успішної боротьби із недугою, з хворобою. А друге, давайте допоможемо, хто чим зможе, якоюсь копійчиною для того, щоб і насильна людина, вона впорається, але з нами їй буде це зробити набагато легше. Коли людина потрапляє в біду, важливо не залишати її саму. Важлива кожна простягнута рука, кожен небайдужий погляд. І ми хочемо сказати Інні, так, ти дуже сильна, але ти не мусиш проходити цей шлях сама. І ти не одна у своїй боротьбі, з тобою твоя велика медійна родина, і ми обов'язково переможемо. Сама Інна теж сповнена рішучості і оптимізму почала вести в інтернеті блог, де ділиться своїм досвідом боротьби з тяжкою хворобою. Точно знаю, що у вас величезне добре серце, і завдяки вашій підтримці я зможу подолати таку страшну недугу, як рак. Допомогти Інні подолати рак може кожна гривня. Реквізити у вас на екрані. Не залишайтеся байдужими.
Також усю необхідну інформацію ви можете знайти в будь-якої миті на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й, тож не пропустіть його. Я ж прощаюся з вами до завтра. Побачимося о півдні. На все добре.